Ну, ви на першому діловому студії Юлія Кохан. Вітаю вас. Україна порушила питання торговельних обмежень Росії щодо українських кондитерських виробів на рівні Світової організації торгівлі. Під час засідання комітету СОТ із технічних бар'єрів у торгівлі представник українського Мінекономрозвитку заявив про непрозорість вжитих росіянами заходів щодо солодощів Рошен і назвав їх невиправданими та дискримінаційними. У відомстві нагадали Росії про її зобов'язання перед СОТ і закликали негайно скасувати заборону. Як відомо, українська компанія Рошен попросила ініціювати розслідування щодо дій Росії у рамках Світової організації торгівлі. Адже інспекція російськими експертами підприємств корпорації не лише не відновила експорт кондитерки, а навпаки поглибила торговельну суперечку. Київ та Москва розпочали консультації щодо використання виключно закордонних, а не внутрішніх паспортів під час перетину кордону. З такою ініціативою виступили росіяни. Як повідомили в українському МЗС, Україна виступає за збереження чинного порядку перетину кордону, запровадженого угодою від 97-го року, яка дозволяє використання як закордонного, так і внутрішнього паспорту громадянам обох країн. «Нафтогаз» має вже сьогодні вирішити проблему боргів перед «Газпромом». Про це повідомив міністр енергетики Едуард Ставицький. Мовляв, на те, щоб порозумітися з Москвою, дав керівникові НАКу Євгену Бакуліну 2 доби. І цей час впливає сьогодні ввечері. Раніше у «Газпромі» заявляли, що можуть запровадити для України авансові розрахунки за блакитне паливо, якщо Київ не погасить заборгованість. За словами голови компанії, монополіста Олексія Міллера, Україна винна майже 900 мільйонів доларів. У «Нафтогазі» цю ситуацію не коментують. Голова Одеської міської ради Олексій Кустосів склав свої повноваження. Про це повідомили у міськраді. Чиновник вже написав заяву на звільнення. Причини такого кроку невідомі. 4 листопада Кустосів повинен у вступі перед депутатами заявити про своє рішення. Після обов'язки мера тимчасово виконуватиме секретар міськради Олег Брендак. Асоціація України з ЄС під загрозу зриву, про це заявляють вітчизняні політологи. Вони переконані, якщо нашій державі не вдасться підписати угоду на Вільнюському саміті у листопаді, шансів зробити це пізніше може не бути. Напередодні очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що в разі невиконання Україною всіх вимог Євросоюзу, питання асоціації можуть перенести на наступний рік. Если сейчас Янукович не выпустит Тимошенко, то уж точно ее в 2014 году не выпустят. Кто же ее будет выпускать перед президентскими выборами? Если сейчас европейцы там из-за проблемы Тимошенко скажут, нет, мы подождем 2 года, никакой режим ожидания не сработает. Дістатися Польщі стало важче. Прикордонники попереджають, західна митниця – проблемне місце для машин. На польському боці – реконструкція та розбудова автопереходу. Ускладнення руху передбачають із 4 листопада до кінця січня. А за 2 тижні роботи почнуться з українського боку. Наші журналісти відвідали пропускний пункт, аби дізнатися, як працюють митні служби на ремонті та наскільки проблемним стане перетин кордону. По одній смузі на в'їзд і виїзд, ще одна – для автобусів і дипломатичних груп. А потік транспорту через пропуск у стилух зосин зростає. Упоратися з таким напливом при будівництві поляки поки не можуть. Спочатку збирались на час розбудови автоперехід закрити, однак врахували думку населення прилеглих територій. Упродовж доби обіцяють пропускати лише 800 автомобілів і 2,5 тисячі осіб. Ми передбачаємо зменшення пропускної спроможності як осіб, так і транспортних засобів. Ці зміни можуть призвести до збільшення часу очікування як на в'їзд, так і на виїзд з Польщі. Пропускна спроможність зменшується наполовину. Зі 150 мільйонів злотих, передбачених державою, поляки витратили вже 80 мільйонів. Усі роботи планують завершити вчасно, якщо погода не завадить. Розбудова на українському боці триватиме 16 місяців. Кошторисна вартість реконструкції міжнародного автомобільного пункту пропуску складає 41 мільйон 348 тисяч, але зараз вартість робіт всього буде складати тільки 28 мільйонів 300 тисяч. Це 2,8 мільйонів євро, що передбачено грантовим контрактом, підписаним між Міністерством інфраструктури Польщі і Міністерством доходів і зборів України.
Раніше завершити розбудову цього пропуску обіцяли до кінця року. Однак завадило об'єднання митниці з податковою в Міністерство доходів і зборів. Чиновники обіцяють, автоперехід буде сучасно оснащений. Передбачається 38 камер в пункті пропуску. Сьогоднішній день 8. Навіть навіть передбачається стаціонарний сканер. Сканується транспортний засіб, який буде проходити митний контроль. Зразу ж там зважуватися, це буде допомога для виявлення, так будемо сказати, і посторонніх вкладень, і предметів порушення митних правил. Пропускна спроможність реконструйованого автопереходу має зрости вдвічі. За добу ним зможуть переправляти 4,5 тисячі громадян, майже 3 тисячі легковиків та близько 300 вантажівок. Сирія знищила всі підприємства з виробництва хімічної зброї. Організації з заборони підтвердила змішувати та створювати отруйні речовини для начинки хімзброї вже ніде та нічим. Дамаск мав стерти з лиця землі всі згублі арсенали до 1 листопада і, схоже, впорався достроково, а це означає, що війни не буде. Сполучені Штати погрожували бомбардувати країну Башара Асада, коли той не покладе край хімічним атакам. Росія та Китай запропонували знищити 23 хімзаводи і не бомбардувати країну. На інавгурацію президента Грузії не запросили представників Росії. Тбілісі розірвало дипломатичні відносини із Кремлем після визнання Москвою незалежності Абхазії та Південної Осетії у серпні 2008-го. Саме тому вирішили знехтувати увагу північних сусідів. Обраний у неділю Георгій Марквелашвілі присягатиме на вірність грузинам 17 листопада. Його попередник Михайло Саакашвілі у президенти не балотувався. Він не мав права, бо до цього два терміни поспіль керував державою. Дефіцит бюджету штатів досягнув мінімуму останньої п'ятирічки. Нині борг кошторису опустився нижче трильйона доларів. Досягти такого прогресу вдалося завдяки підвищенню податків та відновленню економіки. Бюджетні надходження стали максимальними за всю історію досліджень, упевнене Міністерство фінансів. Дані про дефіцит мали опублікувати ще й кілька тижнів тому, проте через урядову кризу оприлюднення статистики відклали. Провідні світові центробанки домовилися обмінюватися валютами. Угоду підписали США, Європейський центробанк, Японія, Англія, Канада та Швейцарія. Будь-якої миті фінансові установи зможуть надавати одна одній потрібну кількість готівки. Схожу практику використовували передкризового 2007-го. Угода про свопи допомогла забезпечити стабільність на світових фінансових ринках і надалі служитиме розумною підтримкою ліквідності. Двосторонні валютні операції між різними банками провадили кризового 2008-го після краху американського інвестиційного банку Lehman Brothers. Шик молодої крові. Дизайнери-юніори вихваляються своїми роботами на пекінському тижні прет-а-порте. Вони готові стати новими стильними кумирами. 100 модельєрів із Китаю та Європи показали власні колекції. Молоді, зухвалі й готові купувати речі за будь-які гроші. Так описують своїх відвідувачів організатори третьої виставки «Шик молодої крові». По суті, це стартовий майданчик для виходу молодих дизайнерів на професійний рівень світового масштабу. Я показав нову колекцію взуття. Вона дуже яскрава та багатофункціональна. Набридло бачити на вулицях людей у чорному чи коричневому. У цій залі можна й приміряти та купити вподобану модель, стати Леді Гагою і зробити неповторний лук. Я накупила речей на $300. Ніяк не можу зупинитися. Місія виставки – просунути молоді таланти, а ще познайомити їх зі щедрими інвесторами. У нас не просто полігон для модельєрів. Тут можна зрозуміти, які тенденції ринку, до чого охочі покупці. Фешн-індустрія тісно пов'язана з технікою, гаджетами й архітектурою. Тому паралельно з виставкою одягу у парку відкрили інші модні майданчики. Скажімо, шоу-рум концептуальних велосипедів для хіпстерів. На цьому все. Далого вам продовження дня і хай щастить!